будете обирати, і центрів вакцинації доволі багато по всій країні. Давайте Сергія Комісаренка доєднаємо. Це голова комісії з біобезпеки та біологічного захисту при Раді Нацбезпеки України. Вітаємо вас, пане Сергію. Доброго дня. Доброго ранку. Ну, нічого ніхто не хворів. Що хто вас уважає? Скажіть, будь ласка, зараз та ситуація, яка є в Україні, це вже пік захворюваності чи буде ще гірше? Ну, складно сказати, тому що все залежить від агресивності вірусу, але я думаю, що це ще не пік. Порівнюючи з іншими піками і за динамікою поширення, я думаю, що тут можна погодитися з прогнозом Національної академії наук України, де я працюю, про те, що зрештою пік ще попереду. А пік – це які показники будуть? І коли саме? Складно сказати. Я думаю, що пік буде через за тиждень, за днів 10. Знов-таки кажу, це залежить від агресивності вірусу. Справа в тім, що, на щастя, до України вірус приходить пізніше, ніж в інші країни. Інколи навіть не зрозуміло, чому. Ну, є певні причини, а на жаль, що він приходить і досить інтенсивно. Тобто зараз цей пік, у нас немає геномного центру, тому ми не можемо сказати переконливо, що це за варіант вірусу, але все-таки можна екстраполювати дані, які є в світі, і вважати, що це у нас дельта. Тому що він в багатьох країнах, дельта зараз 98-99% вірусу, і на які заражаються люди, це варіант дельта. Я думаю, що в Україну прийшов дельта. Пане Сергію. З огляду на динаміку розвитку цього інфікування і захворювання, це дуже нагадує все-таки дельта, яка існує в усьому світі. Пане Сергію, зараз вже всі б'ють на спалах стосовно нестачі кисню. От на вашу думку, наскільки ситуація дійсно критична? Ми знаємо, що навіть почали закуповувати вже у Польщі кисень. Наскільки ситуація критична і чи не слід з цього приводу робити засідання РНБО? Я не можу сказати це. Я думаю, що тут повинно вирішальне слово має бути Міністерство охорони здоров'я, яке відслідковує ситуацію, яка в клініках знаходиться. Але, на жаль, мій власний досвід спілкування з моїми друзями, які захворіли, говорить, що наші лікарі, на жаль, не завжди дуже прискіпливо ставляться до хворих, да, і приділяємо їм достатньо уваги. Між іншим, тут важливий аспект, ще й має психологічний клімат. Коли хворий лежить цілу добу без медичної допомоги і без того, щоб до нього хтось підійшов з медичних працівників, це діє вкрай негативно на настрій людини, який, зрештою, відбувається, звичайно, на перебігу захворювання. Пане Сергій, ви ж зараз розумієте, що ви фактично звинувачуєте лікарів у тому, що вони недбало ставляться до своїх обов'язків? Тоді треба казати вже, де саме, які лікарні це лікарів. Я не звинувачую всіх лікарів, але, на жаль, є такі випадки, і такі вони є. І я говорю про приклади, які я бачу тоді, коли мої друзі, знайомі, колеги потрапляють в лікарню. Вони мені дзвонять і просять надати їм допомогу, і говорять, що, наприклад, бувають випадки, коли практично цілий день до них не підходить медичний працівник. Таке існує. Я не буду називати які клініки. Ми повинні піднімати наших лікарів, які працюють добре, і, звичайно, звертати увагу на тих медичних працівників, які працюють досить недбало. Я думаю, певною мірою це психологічний клімат, тому що тоді, коли вони бачать таке величезне зростання людей, які захворіли, і люди, я думаю, медичні працівники досить втомлені працювати з такою великою кількістю, вже відбувається так. Ну що ж, 750 осіб чи 740 – це практично та ж сама цифра, на жаль. Пане Сергію, а допоможе локдаун, загальний локдаун, врятувати ситуацію і зменшити кількість хворих, на вашу думку? Ні, я думаю, що він не допоможе, і плюс він не допоможе підняти настрій наших медичних працівників, загальний локдаун. Я думаю, що загальний локдаун зараз більше б нашкодив, а от дотримання нашим загалом протиепідемічних заходів, це було б дуже добре. Я розмовляю зі своїми колегами в Сполучених Штатах, Великобританіях і в деяких країнах Європи. Вони мені говорять про те, що вулиці практично порожні. В Нью-Йорку вулиці порожні, в Сполучених Штатах, в містах вулиці порожні. Чому? Тому що люди все-таки намагаються зберігати свою особу і намагаються все-таки зробити все, щоб не отримати вірус і не передати потім його своїм рідним.
Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сергій Комісаренко, голова комісії з біобезпеки та біологічного захисту при Раді національної безпеки України. Ну, а нині Україна навіть